снова здравствуйте. Мы продолжаем прямые эфиры на Укр Лайф ТВ и медицинский центр «Призма», наш постоянный друг и партнер. А у нас в студии замечательный гость Богдан Нагайло. Мы знаем его прекрасно как журналиста, как человека, который руководил радио «Свобода». А сейчас, пане Богдане, вітаю. Доброго дня. Ну, знаєте, крім того, що ви керували Радіо «Свобода» певний час, я знаю, що у вас є величезний досвід людини, яка займалася, ну, скажімо так, вирішенням складних дипломатичних міжнародних проблем. І тому, якщо можливо, дуже коротко нашим глядачам розкажіть, який ви маєте досвід в ООН, наприклад. Чому я про це вас хочу спитати? Тому що тоді наші глядачі будуть розуміти, з якої позиції, з якого досвіду ви будете аналізувати і візит нашого президента до Сполучених Штатів, і все, що ми будемо говорити і обговорювати згодом. Так, мене знають переважно як журналіста-міжнародника. Фактично, мало хто знає, що я виростав в Англії, народився в Англії. Перша моя професійна праця була міжнародної амнестії, це тут правозахисна, займався радянськими на той час політв'язнями. Був журналістом в Британії, коментував в найкращих газетах і виданнях New Statesman, Spectator, Times і все інше про події в Радянському Союзі в той час. А згодом від 94-го року, тоді був Радіо Свобода, а після Радіо Свобода 21 років, майже 22, я працював на високих позиціях дипломатичних в ООН. Не від України, я народився в Британії, не від Британії. Мене взяли як спеціаліста спочатку по Радянському Союзі, який щойно розпав у 94-му році, тому що я написав книжку, яка вийшла в 5 мовах, називався «Рушимий Союз». І це була перша стисла історія в англійській мові національної проблеми в Радянському Союзі. Згодом цю книжку переклали на японську, на італійську і на французьку, і було американське видання. Верховний комісар у справах біженців була японка Садако Огата. Вона прочитала цю книжку. Я отримав дзвінок, я ще тоді був в Радіо «Свобода» в дослідному відділі, і мене запросили бути консультантом, радником по країнах СНД. Пані Огата сказала: «Пане Богдане, ООН не допускали ніколи на цих територіях. Це є табула раса для нас. Ви написали книжку, яка може бути GPS-ом для ООН. Бо ви і про чеченців, і абхазців, українців, і гурів, і те все. Бог знає, які там ще інші народи. А ми нічого про це не знаємо. Будь ласка, приходьте, працюйте як старший радник по країнах СНД». І перші мої роки я займався, організував і участвував в місіях в Росію. Це конфлікт довкола Чечні. Це повернення депортованих раніше народів. Це не тільки кримські татари, це турки-месхетинці. Це конфлікти в Грузії, Абхазія, Південна Осетія і так далі, і так далі. Відтак я служив як дипломат-представник на ранзі посла у Білорусі 3 роки. 2 роки в Азербайджані і 4 роки в Анголі. Але найважливіше, я думаю, що коли я вже вийшов на пенсію від Верховного комісаріату у справах біженців, у 2014 році мене попросили із секретаріату ООН з Нью-Йорка очолити тут маленьку команду в політичних справах. Я був зв'язковий генсека, радше його заступника, американця, заступник генсека, який відповідав в ООН за політичні справи, Джеф Фелтман. І в тому 2014 році, як тільки що захопили Крим, як війна розпочалася, я був цей зв'язковий, який дуже часто зустрічався із президентом Порошенком і з паном Чаліом, який був з ним, а Джеф Фелтман приїжджав сюди. Так що я 9 місяців був і в тій позиції. А від того часу пишу на ці теми постійно, здебільшого англійською для іноземних видань. Ну, я думаю, що нашим глядачам тепер стало зрозуміло, що ви знаєтеся на тому, як робиться політика, міжнародна політика. Отже, давайте тоді розпочнемо з ваших вражень, висновків стосовно візиту українського президента до Сполучених Штатів Америки. Тому що хотілося якось, ну, одне було очікування, але ж тут сталася ця історія зі скандалом, з імпічментом Трампа. І це якось, ну, примусило, то хочеш або не хочеш, подивитися на цю ситуацію
трохи глибше, більш серйозніше і може надати цьому візиту ще більшої якоїсь глибини. Давайте тоді з ваших вражень, очікувань, що вдалося, що не вдалося. Ну, залежить, які були очікування. Попри те, що сталося, як ви кажете, в останніх хвилинах дня. Я думаю, що очікування були різні. Ну, максималісти вважали, що це дуже великий шанс, щоб здобути прихильне ставлення президента Америки, може посилити підтримку і фінансову, і в царині озброєння, і так далі. Я думаю, реалісти вважали, що тут буде дуже тяжке завдання, тому що Буш, Трамп, вибачаюсь, хай простить мені старший Буш. Трамп, він це дуже специфічний президент, і це, що він каже, і це, що він робить, це не обов'язково сходиться з тим, що американський естаблішмент політичний і навіть у Білому домі думає, чи робить, чи хотів би робити. І я думаю, що завдання було дуже складне для нового президента без досвіду не тільки в царині політики як такої, але тут і в тонкій дипломатії. І тут перед ним стояли такі завдання. Принаймні, не відчужити, принаймні, Трампа. Якщо можна, то здобути його прихильне ставлення. А по-друге, виступити перед Генеральною асамблеєю ООН, це була фантастична можливість виступити перед цілим світом в ролі нового президента, якщо хочете, нового Макрона. Бо Макрон, він ще трошки дежаву, він має ці проблеми домашні, і, очевидно, його виступ, він старався обходити це все і говорив там більш такими футуристичними різними аргументами, що нам треба спасати цивілізацію від технології зайвих і так далі. А наш виступив, і дуже гарно виступив з глибоким, я б сказав, філософічним, дуже гуманним виступом, без пафосу, без фальші, де він дуже мало деталів давав. Він не говорив там 10 хвилин про Україну, але він сказав, хто є агресор, від чого Україна страдає, і давши один приклад убитого нашого співака і показавши кулю, він зробив ефект, скажімо. Так що його завдання перед Генеральною асамблеєю було виступити і використати свої всі таланти як актор, щоб донести цей меседж, так, повідомлення, інформацію. Але з другої сторони, втілити в цю промову цей контент від професійних дипломатів, які його окружують. Третє, я думаю, дуже важливе було для нього, щоб не дозволити, щоб все зосереджувалося довкола тільки Трампа. Там була і Меркель, там були інші лідери. Ми знаємо, що президент Польщі дуже сильно підтримав публічно в Генеральній асамблеї Україну. Йому треба було показати, що так, Трамп дуже важливий для України, але всі інші союзники і прихильники не менш важливіші для нас. І не якось дати мас-медіам монополізувати просто цю одну тему. На жаль, склалося так, як склалося, що американська преса більше зацікавлена не в Україні і не в ситуації в Східній Європі, а в внутрішніх політичних баталіях, які тепер перебуваються на каноні виборів їхніх. Ну, якщо ви вже заговорили про інших лідерів, то сталося так, що ніхто не очікував, до речі, що насправді президент Трамп дозволить оприлюднити розмову, стенограму розмову між Зеленським і Трампом. І ніхто не очікував це. Все думали, що це будуть просто розмови, або вони там нададуть якусь там копію до Конгресу, або якось... Це не тільки неочікувано, це безпрецедентно. І це, я думаю, це зашокувало весь дипломатичний світ. Бо тепер хто буде мати довіру до якоїсь умов безпеки і засекреченості, приватності розмов між лідерами країн? Знаєте, тут якщо колись були WikiLeaks, які випускали такого роду інформацію, а тут президент Америки видає для політичних внутрішніх цілей розмову із президентом іншої держави. Це абсолютно дуже негативно вплинуло на його імідж, і я вважаю, що дуже насторожило всіх інших, і прихильників, і неприхильників Америки.
І оця стенограма, те, що було надруковано, вона не є дуже прихильною, ну, скажімо, по відношенню до інших лідерів, про яких ви згадали. Тут треба пригадати Ангелу Меркель і Еммануеля Макрона. Тому що український президент сказав, що вони не допомагають так, як очікувалося, що тільки Америка допомагає. І в ніч, от я спираюсь на інформацію української правди, я звикла їм довіряти, в ніч на четвер, і в четвер вранці ціла купа німецьких ЗМІ, Дершпігель і інші дуже відомі видання, надрукували, скільки ображені були такою заявою, і надрукували, що з 2014 року Німеччина допомогла Україні сумою 1,4 мільярди євро. І відчувається така, ну, якщо хочете, образа. От ну, як але, ви як люди. Людина, яка відчуваєте, скажіть, будь ласка, ну, от образиться Меркель це чи ні? Чи буде думати, що це, ну, таке просто не... Чи вплине це от на засідання Нормандської четвірки? Чи буде так. це сприяти, ну, якщо хочете, ну, якісь такі відвертим тепер відношення між там президентом Зеленським і іншим? Тут ми ж всі люди, в нас усіх так. є якась людська реакція. Пані Люда, це, що було опубліковано, не відкрило чогось нового. Напруження між Європою і Трампом вже існує від самого початку. Напруження, тим більше, між Меркель і ним, дуже сильне і дуже сильно відчувалося дотепер. І це не тільки щодо торгівлі і продажі німецьких машин в Америці. Все. Це особиста, персональна така напруга там іде. Конкуренція між ними. Ну, може, не конкуренція, але просто видно, що вони не люблять один одного, що не сходяться, навіть якщо вони професіонали, але їм хімія не дозволяє їм співдіяти. Так що я думаю, що там не було нічого такого, що мало б шокувати. Не забуваємо, що це мала бути приватна розмова. І не забуваємо, що Трамп старався переконати Зеленського, що ось він прихильник України, що Європа повинна більше допомагати, але натяком ти мені і допомагай, щоб я і тобі допомагав. Розумієте, такий quid pro quo. Знаєте, німці, вони чутливі, але з другої сторони, я не вважаю, що це настільки вже аж трагічно і погано для України. Тому що це не сказав Зеленський. Зеленський потакував. Ну, Зеленський розмовляв з найсильнішою фігурою дипломатії і політики в світі. Так? Ми залежні, Україна, фінансово, політично і так далі від Америки. Чи ми хочемо признати це чи ні? Воно так є. Він не міг собі дозволити не погоджуватися в розмові телефоні чи навіть при зустрічі вчорашній в Нью-Йорку. Отож, це, що він сказав так-так, це абсолютно нормально. Але з другої сторони, з того ж всього виходить, я думаю, на користь Україні. Бо німці, хоча може є обурені, що Трамп їм сказав, платіть більше для НАТО, платіть більше Україну підтримувати, в торгівлі поводьте себе більш справедливо і так далі. Але тут, показавши палець на Україну, перша реакція є дефенсивна, показати кошти, ось ми стільки дали. Але друга повинна би бути, щоб дати Україні можливість відкрити двері на те, щоб Україна дійсно, якщо буде міла дипломатична політика, апелювала до Європи натяком, що ну давайте, ми ж Європа, давайте поможіть нам трошки більше. Не там просто кредити, фінансування, але із конфліктом вирішування в нормандському форматі, але реабілітація Донбасу і може фінансово побільшене, щоб не тільки валютний фонд там і все інше, як ми знаємо. Так що я думаю, що якось воно, як все присядеться, воно навіть вийде Україні на користь, бо воно знову показує, що не тільки одна Америка, що Європа залишається дуже важливим партнером, не тільки стратегічним і ідейним. Ми стремимо бути частиною тої сім'ї. І давайте трошки більше теж і ви, щоб ми не мусили тільки скеровувати всю увагу на Вашингтон. Так що воно може вийти не так погано. Розумієте? Я думаю, що
так підсумовуючи наперед, я думаю, що Зеленський вийшов непогано з того всього. Він мав надзвичайно важку ситуацію. Їхати туди, я собі уявляю, в яких нервах він там їхав і його дорадники. Ми вже знали, що цей скандал другий найбільший і ще важливіший, ніж скандал довкола Манафорта був. Ми знали, що старалися втягнути нову адміністрацію президента Гуліані, зокрема, в цю боротьбу внутрішню американську. І він знав, що тут все кипить. І тут йдеться вже про імпічмент самого Трампа. І тут він. І як отримати просто обличчя і з усмішкою, і бути якось зрівноваженим в тій ситуації, представити вміло українські інтереси і якось свій імідж не зіпсути перед світовими мас-медіями. Я думаю, що він вив'язався непогано, тому що він дав цій ситуації розвиватися, він занадто не коментував, не входив в це все. І дуже важливе, що я вже трошки згадав про його виступ в Генеральній асамблеї, не забудьте, що якщо ми були повні залежні від доброї волі Трампа, то якоїсь міри тепер Трамп і залежний від доброї волі, цебто нейтральності і те, щоб президент Зеленський тримав язик за зубами щодо всіх їхніх переговорів і можливих тут пермутацій різних, що відбувалося останніми тижнями. Так що він не обов'язково виходить як цей, що програв. Я думаю, що він має, якщо хитро наші використають свої дипломатичні можливості і важелі дипломатичні будуть використовувати, то ми ще можемо вийти в сильніші позиції, ніж ми були тиждень тому. Пане Богдане, ну вже на сьогодні стає зрозумілим, що вся ця історія з імпічментом тільки починається. І вочевидь, що вона буде розгортатися, і демократи вже не дадуть їй просто так зникнути. Тому що ми бачимо, що почалась виборча кампанія. І вона була жорстка минула, а ця, напевно, буде безпрецедентно жорсткою. І в цьому сенсі, знаєте, як полонених не беруть. Да? Така жорстка, такий вислів. Це боротьба на політичну смерть. Да, от саме про це йдеться. І не тільки, можливо, політичну смерть, а можливо і якісь ув'язнення, тому що там постійно якісь загрожують Трампу якимись речами такими. В цьому сенсі, от Reuters надрукував сьогодні велику статтю, яку він сказав, і, ну, загальний висновок такий, дуже простий, можете прочитати ті, хто бажає, дійсно. І загальний висновок дуже простий, що от те, що сталося, це таке фьюел, нібито паливо для політичного конфлікту, для Трампа. І така, якщо хочете, political disaster, diplomatic disaster, мається на увазі дипломатичний такий взрив для Володимира Зеленського. Мається на увазі, що тепер ситуація складеться така, чи може взагалі скластися така ситуація, що демократи, наприклад, будуть тепер з пересторогою, ну, мінімум з пересторогою ставитися до України, тому що вони побачили в тому, що президент Зеленський готовий допомогти Трампу. Республіканці будуть ставитися, ну, якщо хочете, як до такого якогось токсичного України, до токсичної, тому що до що там? Тобто дистанціюються максимально. А Німеччина і Франція щось для себе там зрозуміють. І в цьому сенсі, ну, Росія знову вийде, якщо хочете, таким, ну, я не знаю, на перші шпальти в цьому сенсі, тому що, наприклад, я вчора читала інтерв'ю з Лавровим, Комерсанті, напевно, ви теж читали, де він в принципі, говорить, що от наше такі, те, що ми обмін стався полоненими, це сталося не тому, що там якась ситуація на Донбасі, а тому, що були персональні домовленості між обома президентами. І він сказав, що в принципі він говорив з президентом Зеленським. Що він сам підійшов. Да, що він підтвердив те, що нормально, ми продовжимо працювати за мінським форматом. От не здається вам, що всі ці речі, які відбуваються на Заході, от так от, ну, підштовхують, якщо хочете, от Україну до Росії. Тут, я думаю, що нам теж буде не дуже легко. Я всього вам накидала, пані, давайте Людмила, розбиратися. Я підштовховую вже давно, щоб якось домовилися, щоб українці пішли, Україна пішла на компроміс. Ну, на компроміс, що дало обом сторонам можливість не втратити лице своє, але піти на компроміс. Вже всі хотіли би позбутися, бо тут і санкції, і фінансові, і політичні, ну, лучше, краще, гідніше із Росією бізнес робити, правда? Так що ми це знаємо.
Але з другої сторони, я не дуже переконаний цим аргументом Ройтера. Бо я кажу, що Трампові буде дуже важливо показати, що він не використовував своє знайомство і вживав справу допомоги Україні як важливо, як форма тиску на Зеленського і ко. Це одне. А демократи, які мають зуб на президента свого, вони пам'ятають Манафорта справу, їм не вдалося це розкрутити так, як вони хотіли. Вони пам'ятають, що все-таки були ці і були, що підтримували Гіллари Клінтон. Так що я не думаю, що Україна має такий негативний імідж. І я думаю, що розсудливі і досвідчені дипломати-аналітики, коли вони побачать, як себе повів Зеленський, скажуть, нема що боятися, треба підтримувати його і тиснути на Вашингтон, щоб в тому всьому хаосі і політичних баталіях, що в нас відбудеться, щоб про Україну не забути. Бо може ми і теж повернемося до влади, а нам треба з Україною добре жити і так далі. Так що я не бачу, що тут є катастрофа. Катастрофа є для Трампа. Кажу, підчеркую, тим більше йому треба тепер показати, що Україна важлива, що ми її не кинемо. І ви неправильно інтерпретували це, що я говорив. А так, Європа повинна робити більше, а ми дамо приклад, ми ще більше трошки дамо гроші. Це може так повернутися, знаєте. Тут головне, я думаю, для Зеленського було серед іншого, одне з головних факторів. Я думаю, що, скажімо, два тижні тому чи півтора тижні тому він ставив наголос на це, що якщо не вдасться в новому нормандському форматі на нові зустрічі на верхах, яка мала б відбутися, і віднесли, бо Росія мала свої застереження, і тепер надіються, як Макрон і сам сказав в виступі, що це відбудеться десь в жовтні, мабуть, у Парижі. І Зеленський підчеркував, і Пристайко, міністр закордонних справ, що якщо не вдасться просунути справу, то тоді Зеленський має свою формулу, де є практичні кроки на терені, але головні кроки були б на вищому рівні запросити Британію і, зокрема, Америку участвувати в тому. І я думаю, що він хотів підготовити ґрунт для цього. Очевидно, в тій ситуації ми не знаємо, що за закритими дверима, хоча, може, опублікують там сценарій. Тут з кожного дня, знаєте, можна очікуватися, що завгодно. Дипломатія стає прозорою, як ніколи. Так, просто, бачите. Да? Так що не треба і вікілікси, і шпіонів навіть. І тому я думаю, що він, напевно, натякнув на це, але він не міг розробити цю концепцію. І тому, якщо ви замітили, був це такий натяк, але ви ще дату не визначили, коли б я мав бути у вас в гостях у Вашингтоні. В нас дуже важливо, щоб це зафіксувати, зацементувати, цей комітмент, це, знаєте, це. Трамп не відповів, він не відповів. Пішов від цієї відповіді. Абсолютно. Він зробив таке, подивимося. Так, але ми це зафіксували, розумієте? А це важливо для німців почути і для французів, що ми, попри тої важкої ситуації, в якій Зеленський знайшовся в контекст розмови, що ми далі будемо тиснути. І це, що він згадав натяком, це пов'язано з Будапештським меморандумом, це Зеленський в своєму виступі перед Генеральною асамблеєю. Це теж пов'язане з тим, що треба поширювати цей формат. Це не дає нам результати вже скільки років, 5 років ми в тому форматі. Треба якось think outside the box, думати поза скринькою, правда? І це давить в позитивному сенсі на Берлін і на Париж. Так що там є, знаєте, то, що ми бачимо, це є фотографія одного дня, а це є процес. І вже сьогодні, вже завтра можуть бути нові фактори.
може щось виринути, якась нова інформація, може щось статися на Сході, можуть бути якісь нові ініціативи. Так що ми не можемо передбачити, ми можемо тільки аналізувати те, що вчора пройшло. Я підчеркую, я вважаю, що в контексті тих всіх складностей і неприємностей, які були, Зеленський як новачок політичний і дипломатичний вив'язався абсолютно непогано. Я б сказав, що треба йому дати добру оцінку за це. І він вчиться. Це є процес еволюції. Це була дуже добра школа. Що мені не сподобалося, і я писав теж на своїй сторінці на Фейсбуці, мені дуже не сподобалося, наприклад, сигнал, який був переданий українській публіці і зовнішній, як перший раз сиділа українська делегація в Генеральній асамблеї, чому голова Офісу президента посередині сидить, а міністр закордонних справ у другому ряді. Так, я читала цей ваш пост. Мені це дуже не сподобалося, бо міністр закордонних справ має бути як права рука і наш постійний представник при ООН. Це є наша команда в ООН, яка мала б це, а всі інші зізаду. І це переважно є допомічники з Міністерства закордонних справ або з посольства. Чому голова офісу має сидіти? Його справа не є дипломатія. І друге є це, що, ви знаєте, моє побоювання є, щоб президент Зеленський не оточив себе людьми, які вважають себе компетентних у дипломатичних справах, тільки тому, що вони при владі. І щоб він не базувався на своєму цьому довіреному внутрішньому колі. Треба все-таки вибрати селективно тих досвідчених дипломатів, які доказали свою вартість, лояльність, і з ними робити цю політику. Бо навіть у справі, яка завершилася успішно, цей обмін ув'язненими, так? Назвемо так. Там виходить, що Міністерство закордонних справ достатньо мало було заангажовано. І йшлося ця комунікація з Москвою через особистих дорадників із внутрішнього кола президента. Окей, раз, два, можна так зробити, якщо є успіх. Але не можна, знаєте, вважати, що це має бути норма. Ми мусимо повернутися після певного такого періоду, кількох місяців, де не було при кермі міністра закордонних справ, Клімкіна звільнили, нового парламент не прийняв, запізнення. І друге, я хотів би додати до це, що так, як йдуть реформи і чистки, назвім так, у прокуратурі, в судових ланках, в інших міністерствах і все інше, має бути, ну, може не чистка, але пожвавлення роботи Міністерства закордонних справ. Нам треба міністерство, яке працює на багато більше професійному рівні, яке є набагато більше оперативним, і де є кадри, які дійсно відповідають потребам часу, а не ті, що вже засиділися там 20-30 років. Розумієте? Тому що відчувається, що наша зовнішня політика програє в тому, що дуже часто нема тих кадрів і нема тих засобів, щоб пропихати ту політику. За Порошенка, Порошенко був свій міністр закордонних справ, головний. Ну, він і сам був, Він був раніше, ну, але ви розумієте, він піар свій робив, він виступав англійською і все інше. І в ООН непогано виступав і все інше. Треба належно дати, що в зовнішньому відтинку, на зовнішньому відтинку він добре репрезентував Україну. Що він робив внутрі країни і чи він комунікувався взагалі з народом своїм. Це вже друге питання. Але він ефективно це вів. Але коштом того, що Клімкін фактично був допомічник його, але а не міністром. Розумієте? І так залишилася та традиція. Всі чекають, а що президент? А президент, ну що він? Він очевидно, базується на своїх друзях, дорадників, бо він ще таких не знає. І ми програємо, а час йде. І це відчувалося і в підготовці до цього, і в майбутніх тижнях, а ми готуємося до зустрічі Нормандської четвірки, де перший раз зустріне Зеленський Путіна.
іде і тиск іде від Москви, явний і неявний, щоб вони зустрілися окремо. Чи він є готовий на це? Чи він буде готовий не просто як людина, який розумний, інтелігентний, хитрий і може адаптуватися, але чи він має дипломатичний досвід? Чи він розуміє всі тонкості ходів, які тут можуть бути запущені і так далі? І це мене трошки непокоїть, що вся, знаєте, скажімо, весь наголос – це є боротьба з корупцією, правильно. Корупції, напевно, і не бракувало в Міністерстві закордонних справ, але це вже інша справа. Але я вважаю, що треба і реформувати цю структуру. Ми маємо інституції, що вивчають міжнародну політику, що повчають, а так далі. Але щоб це ефективно, це тіло працювало. Бо нам, коли ми є в стані війни, і коли теж ми є в стані, коли нам потрібна зовнішня допомога, не тільки політична, але і економічна, і коли інвестиції, і коли нам треба дивитися не тільки в на Америку і на Європу в першу чергу, але що про Китай, що про Індію. Розумієте, векторів треба розширювати, не можемо тільки базуватися постійно на тих, що вже, як ми сказали спочатку, мабуть, вже втомилися, має досить тої України, ну скільки ви нам на карку сидите, розумієте. А інші країни можуть мати свої бізнесові інтереси, інвестиціях і так далі. І нам треба бути хитрішими. Нам треба подбати, щоб нас не використали, щоб ми безплатно не віддали там землю, індустрію, чи щоб то не було. Але з другої сторони, в тому обміні, щоб ми її скористали політично і економічно теж. Ми повернемося згодом до Донбасу, але я хочу пригадати фразу, яку сказав Трамп, і вона трохи занепокоїла різних людей. Вона лунала наступним чином. Сподіваюсь, ви, президент Володимир Зеленський, з Путіним вирішите вашу проблему. І як би ви прокоментували, бо склалося таке враження, що Трамп натякає на те, що Зеленському повинно домовлятися з Путіним і з ним закінчувати, визначати, як буде закінчуватися війна на Донбасі? Безумовно, цей меседж там є. І це, я думаю, відзеркалює мислення Трампа. Ну, не забуваємо, він не хоче заїдатися з Путіном. Він би хотів з ним дружити, він би хотів обніматися з ним і так далі. Він це не закриває. Ось його запрошує повернутися до Великої Сімки і так далі, і так далі. Він постійно каже, я хочу запросити в Америку. Він це не скриває. А це, що офіційний Вашингтон і естаблішмент Держдепартаменті чи Міністерстві оборони, чи Пентагоні, що вони думають – це одне, а що він думає – це друге. І дивіться, скільки його дорадників відійшло, навіть цей Болтон, що щойно був, вже його нема. Перед тим скільки були різних і різних. І тут, з одної сторони, для американців, тих, що його підтримують, це дуже добре, що така сильна фігура. Make America great. Great again. Але з другої сторони, це дуже непокоїть. І тому йдеться тут про ця мова про імпічмент і щоб забрати людину, яка ставить свої особисті, нібито, інтереси перед державними і американськими. Це одне. Друге, не забудьте, що це були коментарі для преси. Це не була ця суттєва розмова, що відбулася, якщо вона відбулася, за закритими дверима. От цікаво, ви не знаєте, що там відбулася зустріч за закритими дверима? Чи це саме і була ця зустріч, яка була відкрита? Ні, це була зустріч для преси. І тому для преси, ви самі знаєте, хто б то не був, вони сидять, руку подають, і там треба щось сказати. Преса слухає чи не слухає. І я думаю, що це просто... Воно відзеркалювало підсвідоме мислення Трампа. Але це такі throwaway lines, ну, щоб щось говорити, все, I hope you can do well together і так далі. Я б не сприймав це настільки серйозно, як може дехто, але з другої сторони, це мене непокоїть, що це відзеркалює, що внутрі чоловіка сидить. Знаєте,
дійсно він би так хотів би, але як ми вже сказали кілька разів в цій розмові, він може є найважливіший, може він є прикермі в Америці, але він не один рішає цю політику. Він дуже сильно впливає на нього і формує її своїми вчинками. Але тут є фактори, які балансують, коригують і попри нього роблять політику американську в зовнішній сфері, яка продовжує певну лінію визначену. Так що я думаю, що навіть якщо він таке каже, в системі самі є механізми корективу, які унаправлюють його так, як цей естаблішмент, як традиція, як інтереси американські вважають. Він вже дуже багато разів висловлювався не тільки про Україну, про Мексику, чи про Китай. Ну, дивіться на його виступ перед Генеральною асамблеєю, де ані слово про Росію, про Україну, ані про Путіна. Слова, да, ви праві, але це Китай, це Іран, це Венесуела, це Куба. І постійно це. Ну, це є, він такий є. Але попри те, є політика і американська зовнішня політика, яка продовжується. Він не може заблокувати до кінця, він може пошкодити. Він може старатися вплинути, щоб воно йшло в інше русло, як і з Путіном, щоб обнімашки були, так? Як, скажімо так, грубо. Але дивіться, він твердив, що він заблокує допомогу тих 400 мільйонів Україні в воєнній сфері, погрожував, як в формі шантажа фактично. Ну, але кінець кінцем на нього накинулися, навіть його кіл, і сказали, що ти робиш, так не можна. І це теж йому дало президентові по пальцях, і він зрозумів, що він не може просто жонглювати такими речами, бо на нього дивляться. І то, що я сказав з самого початку майже, що тим більше він тепер, коли попав в цю гарячу воду, і коли йдеться про імпічмент, він не зможе собі настільки дозволити так легковажно викидати такі фрази, чи навіть натяком шантажувати так, як дотепер було. Так що давайте трошки почекаємо, трошки часу потрібно побачити, як і Москва прореагує, як Берлін, як і Париж. Які висновки наші в Києві зроблять, як вони перегрупуються, і тоді можемо вже точніші висновки. Бо сьогодні це ми ще по гарячим слідам і емоції, і просто перші враження, все. А це складний процес. Ну і у нас, хоч, на жаль, вже мало часу залишилось, але все одно хотіла б запитати у вас, ви як людина, яка приймала участь у різних гарячих точках, конфліктах в світі. Скажіть, будь ласка, от міністр закордонних справ сказав таку дуже чутливу фразу, він сказав, що в нас є півроку, щоб просунутися якось, да, з вирішенням чи з припиненням війни на Донбасі. І я вам хочу сказати, це дуже чутлива річ для всіх українців, особливо для тих, хто там живе на Донбасі, там на окупованій, на неокупованій території. І от виходячи з вашого досвіду, скажіть, і виходячи з тієї ситуації, яка склалася в світі, а ми можемо тут і Штати, і Європу пригадати, і Росію, до речі, пригадати, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що ми дійсно зможемо зробити якийсь прорив на Донбасі? Чи є на це шанс? Чи насправді, якщо подивитися, як робиться політика, як працюють інститути, ну, то це неможливо. От апріорі це можливо в принципі чи ні? В теорії це можливо. В практиці це буде дуже-дуже важко, бо це не від нас залежить. Я думаю, що новий президент, адміністрація готова йти на певні уступки. Ми не знаємо ще, де границі тих уступок, в яких межах. Вони вже це передали Москві. І ми чекаємо, як завжди, на відповідь Путіна. Це не навіть не Москва, це Путіна, правда? І я думаю, що Москва теж відчуває, що вона є під тиском. Тут і санкції, тут і бажання повернутися до великої гри в Великій Сімці. Тут і бажання бути знову, мати цей імідж позитивний міжнародний, щоб Путін міг
як старший, скільки вже років перевела, як старший стейтсмен, як державник, правда, виступати. Все. Тут багато факторів. Тут економічні кошти самого Донбасу і Криму одержання. Я не кажу, що повернуть Крим. І я думаю, що їм було би теж вигідно якось викручуватися з тої справи, їм, але це росіянам. Росіянам, ну не росіянам, Путіну і його адміністрації. Путіну, так, це вірно, точно. І я вважаю, що там є, скажімо, потенціал з мертвої точки рушити справу. Наскільки Путін готовий йти на компроміси сам, не тільки в словах своїх, це вже інша справа. І, очевидно, треба за щось зачепитися. Ця формула Штайнмайєра, чому Москва так наполягає на тому? Ну, тому що там є певні практичні кроки, що треба зробити. Йдеться не про те, що це не якраз якась катастрофічна формула для України. Йдеться про секвенцію. Що буде перше, що друге, які кроки? Хто буде контролювати границю, чи роззброять бойовиків, заберуть російські війська, в яких умовах відбудуться ці вибори, тоді під егідою ОБСЄ за українським законодавством. Якщо так, нічого поганого. Це відзеркалює первісні домовленості у Мінську. Але якщо це те, що настоює Москва, що відразу вибори, і відразу самоуправління, це, знаєте, фактично автономію, і залишаємо тих бойовиків при кермі, абсолютно це Україна не може прийняти. Так що, я думаю, тут треба працювати і працювати. А наші, цебто не тільки президентська команда, але Міністерство закордонних справ і всі інші, повинні думати, яку формулу ми б могли представити, що дає Путіну можливість, зберегши лице, відійти, чи принаймні трошки попустити в тій ситуації. Чому б нам не скликати конференцію президент чи Міністерство закордонних справ, взяти всіх експертів за круглий стіл і сісти, і не політикою займатися, ті, що були при владі, ті, що є, і все. Але експерти дійсно і представники з тих регіонів. І подивитися, сказати, ось така ситуація. Яка може бути стратегія на наступні 6 місяців, рік, два, три? Давайте спільно виробимо best case scenario, worst case scenario. Так? І так далі. І не забуваємо ще одне, а тут дуже всі забувають про це, і наша сторона, бо я не бачу про це і в виступах міністра закордонних справ чи президента, як і не бачу в російських виступах. Як можна вибори проводити, якщо 1,5 мільйона людей є жертвами, назвімо це своїм іменем, етнічної чистки? Фактично. Одні виїхали за економічних причин, другі з політичним, другим просто різні. Ну, але зводиться до того, що витиснули 1,5 мільйона людей чи більше в цю сторону, тобто в Україну, скільки там 100 тисяч в Росію, Білорусь і так далі. Які мають бути демократичні вибори? Кого репрезентують ці люди, які залишилися? Певна частина дійсно репрезентує цей регіон, вони залишилися і терплять, і чекають, так? Але є ті, що наставники, ну кого вони репрезентують, яку Україну вони хочуть, якщо вони самі агітують в даний момент, останніми тижнями, за те, щоб їх в Росію брати, щоб їх взяти по кримському сценарію. Так що треба і це обіграти теж. І якщо і мали бути вибори, під егідою ОБСЄ за українським законодавством, а ви підготовите можливість всім переміщеним особам, щоб вони могли своїх міст тимчасового перебування голосувати? Бо якщо ні, ну то ці зелені чоловічки виграють, і ми тоді що будемо казати в міжнародній спільноті? Відбулися вибори, не хочуть з Україною бути, або хочуть, але мати право вето на всі наші пріоритети в зовнішній політиці, оборонній політиці, економіці і так далі. І повертати нас до Євразії.
І так що тут є речі непродумані, розумієте, тут не можна спішити таким темпом. Бо навіть цей фактор, воно вже гальмує. Ви не можете провести через місяць-два вибори, якщо нема населення того. Знаєте, попри всю добру волю. Навіть якщо вийдуть війська російські. А хто має голосувати? Наскільки вони репрезентативні, наскільки це демократичний процес. Так що такі ідеї, про що не всі думають, але мали б думати, і тому я кажу, нам би дуже здалося, і дуже добре, що буде така програма, дискусія про дипломатичні різні виклики і все інше. Ми повинні б мати такий один солідний think tank український, який допомагає політикам, урядам вироблювати, визначувати зовнішню і оборонну політику, так як є RAND Corporation, наприклад, в Америці, чи ми маємо інститут стратегічних досліджень. Chatham House, ну так. Можна про це багато говорити, але ви чуєте про них, що вони впливають дійсно? Я не чую, розумієте, попри всю добре ставлення до них. І в нас взагалі в Україні бракує цей policy making, знаєте, в нас це ad-hoc, вибори, пообіцяв, трошки дам, трошки заберу для себе і так далі. Все робиться на коліні, ad-hoc, і де елемент популізму є завжди присутній. Але в інших країнах, розвинутих демократично і з високою політичною культурою, є якраз такі інституції, що незважаючи на те, хто сьогодні є при владі, вони думають про стратегічні національні державні інтереси і вироблюють різні сценарії і дають свої поради. Залишається тоді президенту чи прем'єр-міністром брати це до уваги чи ні. Але публіка є поінформована і теж може через цю хорошу інформацію і ноу-хау впливати на дальший розвиток подій. А в нас, ну, знаємо, як останні 28 років це все відбувалося. Дещо вдавалося, дещо багато програвали. Пане Богдане, дуже дякую вам за те, що були сьогодні гостем нашого прямого ефіру. Дуже сподіваюся вас бачити в нашій студії під час наших дипломатичних дискусій, які ми починаємо на наступному тижні. Сподіваюся, буде якась постійна така програма, так що ми вас дуже заздалегідь запрошуємо. А зараз дуже дякую вам за те, що дякую, пані Люда, з вами завжди цікаво розмовляти. Дякую дуже. Богдан Нагайло був сьогодні у нас у гості, за що ми йому щиро вдячні, але залишайтесь, ми продовжуємо.